Приватні перевізники сьогодні мітингували на площі Незалежності у Сумах через те, що, за їхніми словами, обласна влада недоплачує компенсацію за перевезення пільговиків. За нашими підрахунками, на площі було 11 автобусів та близько 30 представників приватних підприємств, які працюють на міжміських маршрутах області. Місцевий бюджет не компенсує пільгові перевезення пасажирів. Рядному сусідньої Полтавської області це питання вирішується зовсім по-іншому. Там такі пасажири їздять по індивідуальних квитках, тобто іменні квитки, і, звертаючись у органи соціального захисту, їм компенсують належним чином даний проїзд пасажирський. А в нас все перекладено на плечі пасажирів, на плечі перевізників. Ми не заборгованість тільки по учасниках бойових дій 160 тисяч гривень. Це 75% від суми, які я перевіз. Ще додати до цієї суми 75%, 25% до 160 гривень, ще додати 40 тисяч, я перевіз на 200 тисяч тільки за цей період, який я потеряв. Обласною програмою пільгових перевезень на міжміських внутрішньообласних маршрутах передбачено кошти в сумі 7 мільйонів 142 тисячі. На сьогоднішній день відшкодовано 70% коштів. Є окремі бюджети, які ще до цього часу і не прийняли рішення про перерахування коштів. Найбільша заборгованість у нас по бюджету міста Суми. Загальна цифра по програмі складає 2 мільйони 50 тисяч. Виконано, перераховано коштів в обсязі 668 тисяч гривень. За словами Володимира Дученка, нічого не перерахували за пільговиків територіальні громади Буринської та Андріящівської ОТГ. Також він додав, що низький рівень перерахування по місту Конотоп та по Кролевецькій об'єднаній територіальній громаді. За інформацією автостанції, протягом 9 місяців автобусники перевезли пільговиків більше ніж на 14 мільйонів гривень. Мітингарі обрали 5 представників і, зачитавши звернення до обласної влади, пішли на зустріч до виконувачки обов'язків голови облдержадміністрації Сумщини Ірини Купрейчик. Забезпечити погашення заборгованості за 2018-2019 роки органами соціального захисту населення Сумської обласної державної адміністрації за пільгове перевезення пасажирів автомобільним транспортом загального користування. Термін виконання – листопад-грудень 2019 року. Позицію обласної влади та підсумки перемовин ми розкажемо у наступних випусках.